В Україні вирує негода. Напередодні сильний ураган пронісся Дніпром. За лічені хвилини місто оповило хмарами і почалася злива з градом. Дороги і тротуари перетворилися на річки. Поривчастий вітер повалив чимало дерев. У деяких районах гілки впали на машини. А біля одного з покинутих будинків на припарковану поруч автівку звалився балкон. Обірвано і електропроводи. Без світла лишилися кілька вулиць.